Мама однорічного Микити Любов розповідає про появу сина на світ. Хлопчик народився недоношеним на 30-му тижні із вагою 1 кілограм 700 грам. Із часом батьки почали помічати, що дитина не реагує на звуки. Коли звичайно щось десь упаде, або хлопне двері, дитина звичайно вздрагує. І я почала замічати, що ніяких реакцій взагалі немає. И начали проверять, там погремушками трясти, громкие звуки создавать, реакции вообще никакой не было. Любов звернулася до лікарів. Медики приголомшили діагнозом – нейросенсорна глухота на обидва вуха 4-ї стадії. Щоб Микитка мав слух, необхідна кохлеарна імплантація на кожне вухо. Государство у нас тільки обеспечивает одно ушко, ми вже його зробили. Після операції батьки помітили позитивні зрушення. Малюк реагує на шум одним вухом і вже навіть почав вигукувати перші звуки. Втім, лікування ще не завершене. Необхідна кохлеарна імплантація на друге вухо. На праве вухо він слухає, на ліве ми носимо слуховий апарат, але це мала вероятность, что оно ему поможет. Нам необходимо еще на второе ушко сделать так же самое. Как мне сказали врачи, это стоит 25 тысяч евро. Така сума на операцію для родини просто непідйомна. Окрім Микитки, Любов ще виховує двох синів. Працює наразі у родині тільки чоловік. Цих грошей вистачає лише на прожиток родини. Тому Любов звертається за допомогою до усіх небайдужих. Усі необхідні реквізити для допомоги ви можете бачити на своїх екранах. Допоможіть Микитці почути цей світ. А що найголовніше для дитини – почути голос своєї мами. Стас Коновалов, Тарас Іванов. Новини 9-го каналу.